Із сиреною та рожевими кульками лейтенант цивільного захисту Артем Губецький креативно завітав до другого пологового будинку Одеси. Офіцер вирішив забрати доньку та жінку, не відволікаючись від служби. Разом зі своїм екіпажем, під гомін сирен службового авто, прикрашеного яскравими кульками, він відправився до новонародженої доньки. По дорозі щасливий тато ще встиг придбати квіти. Вже біля пологового будинку його зустріли лікарі, жінка та улюблена донька. Телеканал «Репортер» приєднується до привітань, бажає дівчинці здоров'я, матері терпіння, а батьку побільше спокійних чергувань.